Вітаю вас. Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму вчасно. Сьогодні до вашої уваги. Не більше 50 кілометрів за годину. З 20 жовтня вводиться новий швидкісний режим у населених пунктах республіки. Вперше у Придністров'ї сонячні батареї вироблятимуть електроенергію для Рибницького лікувально-діагностичного центру. З повагою до російської класики. У Республіканському українському теоретичному ліцеї-комплексі відзначили 200-річчя Михайла Лермонтова. Президент напередодні провів нараду з питання організації дорожнього руху в столиці Придністров'я. У ній взяли участь представники МВС, ДАІ, Держадміністрації Тирасполя, а також Держслужби транспорту та дорожнього господарства. Євген Шевчук вимагає посилити контроль над дотриманням водіями правил зупинки і стоянки транспорту на центральних вулицях міста. У рамках наради обговорили необхідність зміни швидкісного режиму у населених пунктах республіки. Це дозволить знизити аварійність, травматизм і смертність на дорогах. Тільки за 8 місяців 2014 року у республіці сталося 140 дорожньо-транспортних пригод, в яких 26 людей загинули, 165 були поранені. Цього ж дня президент підписав указ, що вносить зміни у правила дорожнього руху Придністров'я. Згідно з документом, з 20 жовтня поточного року в населених пунктах дозволяється рух транспортних засобів зі швидкістю не більше 50 км за годину. Нагадаємо, сьогодні швидкісний режим у межах населених пунктів республіки становить не більше 60 км за годину. Тетяна Туранська вчора провела робочу зустріч з представниками АНО «Євразійська інтеграція». На нараді обговорили завершальний етап будівництва об'єктів соцпризначення, а також плани подальшої роботи з реалізації програми гуманітарної співпраці. Мова, зокрема, йшла про медоб'єкти. Нагадаємо, у республіці за лінією автономної некомерційної організації зводиться 4 медустанови. Сьогодні йде велика робота, пов'язана із веденням об'єктів медичного призначення. Вже здійснюються поставки медобладнання у республіку для їхнього комплектування. Галузі і в майбутньому буде приділятися особлива увага. Це стосується будівництва додаткових об'єктів, яких гостро потребує республіка, і переходу на принципово новий рівень надання медичних послуг населенню. А на даху Рибницького лікувально-діагностичного центру почали встановлювати сонячні батареї. Альтернативне джерело електроенергії не має аналогів у Придністров'ї. Завдяки сонячним панелям медустанова зможе зекономити до 80% електрики. Про те, які ще технологічні новинки з'являться у поліклініці, розповість наш кореспондент. Енергію сонця для отримання електрики у таких масштабах в Придністров'ї використовують вперше. Встановлення сонячних батарей стало частиною модернізації Рибницької поліклініки. Прямі сонячні промені будуть вбирати спеціальні панелі. Кожен квадратик має напругу у пів вольта. Вони послідовно складаються і накопичують енергію. Буде встановлюватися на криші, так панель буде встановлюватися на даху так, щоб на неї завжди падали прямі сонячні промені. Вони збиратимуться у мережу, там напруга приблизно до 600 вольт, і спеціальні інвектори перероблятимуть її у 230 вольт, а після цього вже відправлятимуть споживачам. Альтернативне джерело енергії дозволить заощадити до 80% електрики. Всього на даху поліклініки встановлять 168 панелей. Поглинати сонячні промені і виробляти електрику вони зможуть навіть у погану погоду. Також планують в медустанові на зміну паперовій документації вести електронну реєстратуру. Амбулаторні карти хворих поступово будуть переведені в електронний варіант. Пацієнти зможуть записуватися до лікаря через сайт. Буде доступна і вся інформація про черговість відвідуваності. Проєктом передбачено також результати аналізів пересилати на електронну пошту хворих. Із технологічних новинок з'явиться сучасна IP-телефонія, а також сполучення з кожним кабінетом. Крім того, по всій поліклініці буде повністю відновлена витяжна система вентиляції. Вона не функціонувала вже близько 30 років. Придбано сучасні вентилятори та калорифери. Вони будуть забезпечувати всю вентиляцію на рівні, який відповідатиме всім нормам і стандартам. Водночас тривають і ремонтні роботи на першому і другому поверхах. Загалом реконструкція поліклініки завершена на 90%.
Міністерство фінансів запускає пілотний проект щодо реалізації інтерактивного сервісу, що дозволяє платнику податків записатися на прийом до податкової інспекції у режимі онлайн. Таке рішення прийнято для оптимізації роботи територіальних податкових інспекцій і встановлення спрощеного і доступного порядку звернення до них громадян. Послуга надається як юридичним особам і індивідуальним підприємцям, так і фізичним особам. Бажаючі потрапити на прийом можуть записатися шляхом внесення своїх даних на офіційному сайті Мінфіну. На 1,5% зростає з кожним роком кількість автотранспортних засобів у Добосарському районі. Разом із цим стає все гострішою проблема паркувальних місць. Як в Добосарах вирішується питання – дивіться далі. Автомобіль вже давно не розкіш, а засіб пересування. Його намагається придбати кожен житель Добосар, не замислюючись над тим, що буде служити місцем паркування машини. Тому сьогодні автівки в місті можна побачити як уздовж доріг, так і у дворах багатоповерхівок, на тротуарах, газонах, спортивних, дитячих та господарських майданчиках. Напруженість між власниками автотранспорту та мешканцями будинків без машин зростає з кожним днем. Для вирішення конфлікту в Добосарах все частіше стали вдаватися до допомоги співробітників РВВС. Застосування штрафних санкцій не дає результатів, це лише тимчасовий захід. А взагалі цю проблему треба вирішувати цілеспрямовано і певними кроками. Конкретні кроки місцева влада почала вживати ще кілька років тому. Так, в місті, в районі центрального ринку з'явилася парковка на 200 місць. Це дозволило розвантажити вулицю Леніна від напливу транспортних засобів у години пік. Крім цього, було прийнято ще низку рішень. При виділенні земельного участка по будівництву якогось об'єкту. При виділенні земельних ділянок під будівництво об'єктів передбачається обов'язкове облаштування паркувальних місць, якщо це не публічний об'єкт. Хочу зазначити, що найбільш активні жителі міста організовують паркувальні місця самостійно. Приклад – вулиця Леніна, 97 і 95, де власним коштом влаштували парковку. Приємно. На сесії міськрайради депутати теж розглядали це питання. Вони дали чітке визначення поняттю «газон» та інших територій, де паркування транспорту суворо заборонено. На порушників порядку чекатимуть штрафні санкції. Республіканська акція «Посади своє дерево» цього року пройде у листопаді. Зараз до неї активно готуються в Міністерстві сільського господарства і природних ресурсів. Які ще дерева з'являться у парках і скверах кожного міста? Дивіться далі. Листопад у Придністров'ї оголосили місяцем суботників. У кожному місті та районі жителі республіки будуть висаджувати молоді дерева. Асортимент і місця посадки вже відомі, і ми узгоджуємо дні, коли в кожному населеному пункті можна буде провести акції. Це зроблено, щоб можна було більш якісно підготувати посадковий матеріал, тому що йдеться про озеленення хвойними деревами. Ялина, сосна, дуб, ясен. Саджанці нададуть державні установи – лісництво, ботанічний сад, науковий інститут екології. Крім того, у Міністерстві сільського господарства розробляють програму створення у республіці великих лісових масивів. Будуть створені масивні лісонасадження навколо міст і районів. Тобто йде мова про озеленення, про створення так званих зелених каркасів навколо населених пунктів. Створення таких лісонасаджень дозволить поліпшити екологічну ситуацію в містах республіки і надати населенню більше місць для відпочинку. Програма діятиме з 2015 по 2020 рік. Неперевершений співак свободи і Кавказу. Напередодні весь світ відзначав 200-річчя з дня народження російського поета і письменника Михайла Лермонтова. З творів рано загиблого геніального драматурга можна дізнатися історію його душі і зрозуміти його як творця і людину. Чимало віршів Лермонтова стали всесвітньо відомими романсами. Ювілей великого сина Росії відзначали і в Республіканському українському теоретичному ліцеї-комплексі. Про Лермонтова кажуть, що його долою були поезія, ноти і фарби. Учасники літературної вітальні підкреслювали – геніальний поет і прозаїк, драматург і художник, прожив коротке, але яскраве життя. І залишив після себе чимало прекрасних творів, які увійшли у золоту скарбницю світової літератури. З самого початку свого творчого життя він переважно писав на ліричні теми і на тему російської влади. Він написав такі чудові твори, як «Маскарад», як «Бородино». Це історичні вірші. Дуже люблю його вірш «Смерть поета», тому що воно дуже експресивне, дуже глибокий смисел у цьому вірші. Коли я вчила цей вірш, я багато чого зрозуміла.
Творчість Михайла Лермонтова і інших російських письменників в українському ліцеї за програмою вивчають не так докладно, як у російськомовних школах. Але ліцеїсти знаходять додаткові можливості для знайомства з творчістю класиків і розвитку власних літературних здібностей. Нам доводиться використовувати всілякі неурочні форми роботи, такі як літературна вітальна, факультативні заняття, клуб любителів літератури. У нас існує в ліцеї клуб «Ура, я письменник». Там діти пробують свої сили, складають вірші, пишуть оповідання і їхні твори ми на подібних заходах обговорюємо. Ліцеїсти залюбки читали на пам'ять вірші Михайла Лермонтова про самотність, природу, батьківщину і кохання. Співали і слухали романси, написані за його творами, і навіть розіграли сценку з драми «Маскарад». Послушай, Ніна, я рожден з душою, кипучою, як лава, покуда не розтопиться тверда вона, як камінь. Вже за місяць ліцеїсти святкуватимуть 125-річчя з дня народження українського писателя-гумориста Остапа Вишні. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно, на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 17 жовтня очікується хмарна з проясненнями погода, без суттєвих опадів. Вітер західний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 9-11 вище нуля, вдень 17-19 градусів тепла. У столиці вночі 10-12, вдень 18-20 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.